11-річний школяр Максим Бараболя з Копичинців, що на Тернопільщині, прийшов до волонтерського штабу, щоб передати гроші для допомоги українським військовим. Бараболя Максим Романович приніс нам на ЗСУ 7 тисяч, ми порахували, 573 гривні. Дякую тобі, Максимка, за те, що допомагаєш нашим воїнам. Ці гроші підуть на закупівлю амуніції по потребах воїнів Копичинецької громади. Гроші для ЗСУ Максим зібрав під час виконання пісні «Слава Україні», яку написав сам. Слава Україні! З волонтерського штабу Максим іде на уроки. Хлопець навчається в 6-му А-класі Копичинецького ліцею номер 2. Слава! Героям слава! Учителька Максима Оксана Новоженець розповідає, хлопець постійно бере участь у шкільних заходах на підтримку ЗСУ. Творчий, музикальний, виступає дуже часто на концертах, ті, що відбувається в нас у актовому залі, на родинному святі. Завдяки йому ми збирали невеличку кількість коштів для героїв нашої України, для ЗСУ. Також завдяки Максиму та його авторській пісні про ліцей дізналася вся Україна, розповідає Оксана Новоженець. Музикою хлопець займається з 7-річного віку, розповідає батько Максима Роман Бараболя. У його репертуарі майже півсотні українських пісень. Коли почалася повномасштабна війна, у музиці довелося зробити перерву. Він дуже важко переживав цей початок війни, хоча ми тут як таких бойових дій не відчували, але ці всі сирени, це все, що по телебаченню показують, почалася Буча, Ірпінь, ці всі трагедії, що відбувалося, це просто шок був для всіх. Аби відволікти сина від переживань, запропонував йому написати пісню для ЗСУ, розповідає Роман. Одного вечора я повернувся додому і каже: «Тато, я підібрав пісню на «Батько наш Бандера». Я кажу: «Ну, давай, заграй мені». Він заграв. Ми вирішили під мотив цієї пісні, під цю мелодію, написати свої слова на підтримку Збройних сил. Я ще малий, не можу ні воювати, ні грошей заробляти. Я хотів підтримати воїнів морально. Цією піснею неодноразово виступав у нас в будинку культури, виступав в Іванові, виступав в музичній школі. Всюди, де тільки зборений на ЗСУ, всюди його запрошують, всюди він виступає. Наприкінці березня минулого року на авторську пісню Максима «Слава Україні» відзняли кліп, у створенні якого допомагали відеограф Ярослав Островський та викладач музики Ярослав Боднарчук. У соціальних мережах він набрав 5 мільйонів переглядів. Буде перемога, буде в нас держава, українцям тричі, слава, слава, слава. Я мрію, щоб скоріше скінчилася війна, щоб наші воїни повернулися додому живі і здорові, щоб всі діти мали батьків, щоб не гинули на війні. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.